Апокаліптичний пейзаж із суцільного попелу довкола та стіна вогню. Щонайменше 10 людей стали жертвами лісових пожеж у Каліфорнії. Ще 4 підтвердили в американському штаті Орегон. Принаймні 16 людей вважають зниклими безвісти. Площа лісових пожеж на заході США стрімко збільшується. Сотні тисяч людей змушені тікати до безпечніших територій. Кілька містечок перетворилися у буквальному розумінні на згарища. Деінде люди повертаються вже назад, але геть не всім, каже Яна Слісарчук, є куди. Ми побачили, як вогонь наближається до нас. Ми їхали крізь вогонь і відчували жар. Вогонь наближався до осель в орегонському місті Медфорд так швидко, що люди не встигали спакуватися і забрати машини, бо багато хто був на роботі чи за містом, коли пожежа тільки почалася. Тепер вони повертаються на згарище, аби не знайти там нічого, крім обгорілих залізних каркасів. Я був у футболці і піжамних штанях, прийшов коп і сказав, ви маєте евакуюватися. Коли так кажуть, одразу треба слухатись, тож я пішов у тому, в чому був, тільки грошей трохи прихопив. Евакуйовані райони блокують копи та рейнджери, аби не допустити мародерства. Самі ходять по оселях і перевіряють, чи вимкнені всі електроприлади. Кажуть, доводиться відключати десятки кавоварок та чайників. Якщо пощастило і вогонь не зачепив дім та околицю, вже за кілька днів можуть дозволити повернутися. Українка Ліза Бузарева ще в серпні провела 10 днів подалі від дому. Ми не евакуювалися минулого року. Цього року це сталося. Набагато важче чекати відмашки, ніж коли ти почув, що треба евакуватися і треба вже їхати. В самому лише штаті Орегон евакуйовано вже понад 500 тисяч людей. Це 10-та частина штату. За кілька тижнів в Америці вигоріла загальна територія площею 18 тисяч квадратних кілометрів, трохи менше за цілу Волинську область. Через рвучкий вітер передбачити, куди піде вогонь, дуже важко. Більше 100 великих пожеж у 12 штатах. Розміри лиха цьогоріч історичні. Якість повітря над західним узбережжям зараз називають найгіршою в світі. Дим чудово видно навіть із космосу. Зі Сполучених Штатів Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.